Культури клітин і тканин, людей і тварин використовуватимуть у діагностиці та лікуванні захворювань. Також за їхньою допомогою вивчатимуть властивості нових ліків, безпеку їх застосування. Це роботимуть науковці в лабораторії клітинних культур, яку відкрили в Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті, каже завідувачка кафедри патологічної фізіології Ольга Ганчева. Для того, щоб допомогти пацієнту, треба краще зрозуміти, а чому він захворів, в чому механізм. Ми починаємо на клітинах, на тваринах моделювати проблему і вивчати, чому ж воно розвинулося. Є комерційні клітинні культури, з якими ми можемо працювати. Другий напрям – це ті клітини, які ми виділяємо, наприклад, від пацієнта. І от сьогодні наша молодь працює з виділеними стовбуровими клітинами, які вони виділяють з жирової тканини. Це вже людські клітини. І третій блок ми можемо виділяти від тварин. За словами Ольги Ганчевої, нині застосовується багатоетапний принцип проведення лабораторних досліджень. На початкових етапах ми проводимо всі дослідження за можливістю, взагалі в пробирці. Це називається інвітро. Другий етап – це в ідеалі. Оце і є клітинні культури. Тобто ми починаємо моделювати на простих організмах. Ми моделюємо на клітинній культурі, ми бачимо, що відбувається. І от уже відібравши те, що найбільш ефективне, найбільш підходить, ми можемо далі оцінювати вже на тваринах. Ми зменшуємо кількість тварин, які ми використовуємо. Умова мінімальна, скажімо, завдання шкоди тваринам.